На Дніпропетровщині відкрили перший в Україні навчальний центр агентства з розшуку та менеджменту активів і розпочали підготовку фахівців для нього. Вони займатимуться управлінням майном, арештованим при розслідуванні корупційних та інших злочинів. Центр працюватиме у профільному виші, університеті митної справи та фінансів. Про його роботу в наступному сюжеті. В університеті митної справи та фінансів з'явився ще один освітній профіль. У закладі відкрили центр підготовки фахівців АРМА. Студенти вчитимуть, як управляти майном, арештованим при розслідуванні корупційних злочинів. У нас в університеті готуються за декількома спеціальностями фахівці, зокрема, це фахівці-юристи, фахівці-економісти, майбутні менеджери, фахівці з публічного управління. Спеціалізацію обирають на четвертому курсі. Ми раді, що тепер, окрім фундаментальної підготовки, ми матимемо можливість надавати нашим студентам практичну підготовку, яку забезпечуватимуть, зокрема, практики в рамках нашого центру професійної освіти АРМА. У Дніпрі працює Південно-Східне міжрегіональне управління АРМА. Його діяльність охоплює територію Дніпропетровської, Запорізької та Донецької областей. Ще в 2020 році був підписаний меморандум саме між керівництвом АРМА та керівництвом цього вищого навчального закладу для того, щоб саме готувати фахівців. Агенція створена в 2016 році, і на даний час фахівців цього напрямку жодного навчального закладу не готує. Тобто на даний час це перший навчальний заклад, який в змозі буде готувати фахівців саме з цього напрямку. Центр АРМА створили в одній з аудиторій університету. Приміщення стилізували відповідно до профілю. Студенти зацікавилися новою спеціальністю. Сьогодні було дуже цікаво. Цікаво, що відкрили у нас в університеті такий центр. І на самом деле було б дуже цікаво і познавательно для себе узнати подробніше об этом центрі, чим він може займатися, що він взагалі, чому він може навчити. Дуже круто, що наш університет започаткував таку спеціальність, такий центр відкрив. І я думаю, що в майбутньому, можливо, на магістратуру. Я би пішла навчатися на цю спеціальність. Національне агентство з питань виявлення, розшуку та управління активами – центральний орган виконавчої влади, створений в Україні у 2016 році. Марія Требошин, Володимир Туркулець, Опенюз, телеканал «Відкритий».